Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І далі ви побачите наступне. Співробітнику «Укртелекому» закрили люк, який 1 грудня потрапила дитина. Про це сьогодні журналістам Суспільного повідомив речник підприємства. Саме відвод судді апеляційного суду у справі про напад на волонтера Дениса Барашковського. І сьогодні у Державній службі з надзвичайних ситуацій презентували словник фемінітівів. Каналізаційний колодязь, у який впав 6-річний хлопчик, перебуває на балансі «Укртелекому». Цю інформацію підтвердив речник публічного акціонерного товариства Михайло Шуранов. На колодязь встановили нову кришку. Перевіряємо регулярно стан люків. Це робиться декілька разів на рік. Але проблема в тому, що якщо крадуть, то вкрасти можуть будь-яку ніч. Тут потрібна дійсно увага місцевої громади. Ситуація, яка сталася 1 грудня з дитиною, яка попала в люк, жахлива, дуже неприємна. І ми докладаємо зараз, мої колеги спілкуються з родиною цього хлопця, який потрапив у люк, докладаємо всіх зусиль, щоб в них була необхідна підтримка. Люк, як тільки ми дізналися, що цей люк відкритий, він був вже наступного дня закритий, ми це проконтролювали. Нагадаємо, 1 грудня на перетині вулиць Ліскової та далі 6-річний Денис Чиненков впав у каналізаційний колодязь. Дитина отримала колоту рану голови. Наступного дня у інтерв'ю для нашого телеканалу мати хлопця Вікторія Чиненкова сказала, що має намір подавати на «Укртелеком» до суду. І сьогодні в апеляційному суді Миколаївської області розглядали апеляцію Сергія Дінєшка та Геннадія Сидоренка, яких обвинувачують у нападі на волонтера Дениса Барашковського. Засідання відклали через самовідвід одного з суддів Миколи Міняйла. Дату наступного розгляду поки не призначили. Заявляю самовідвід, оскільки я приймав участь на досудовому слідстві, що є підставою для того, щоб суддя повторно розглядав дану справу. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року у Миколаєві невідомі у дворі будинку по вулиці Адмірала Макарова напали на волонтера Дениса Барашковського. Проти нього застосували газовий балончик та травматичний пістолет. 26 липня 2017 року Центральний районний суд Миколаєва визнав винними у скоєнні цього злочину Сергія Дінєшка та Геннадія Сидоренка та призначив їм покарання 6,5 років ув'язнення. На це рішення підозрювані подали скаргу до апеляційного суду Миколаївської області. І сьогодні працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївської області презентували словник фемінітівів для пресофіцерів та пресофіцерок територіальних управлінь. До Миколаєва із Києва передано 20 роздрукованих примірників словників. Крім того, їх можна скачати у Фейсбуці за посиланням знайти словники фемінітив ДСНС і для себе саме роздрукувати цей словник. Тобто він доступний для кожного, хто цим цікавиться. Словник розроблено Державною службою з надзвичайних ситуацій. Щоб визначити саме жінок у професіях, які є, і напрямках діяльності, які є в самій державній службі. Прописані вони як диспетчерка, наприклад, фахівчиня, рятувальниця. Анна Горжієвська працює у відділенні технічного захисту інформації. Висловила свою думку з приводу використання фемінітивів. Як на мене, то різниці абсолютно ніякої, аби людина виконувала свої завдання, свої повноваження згідно на всі сили, скажімо так, щоб це ніяк не впливало на роботу. А чоловічі чи жіноче закінчення, я думаю, це не дуже буде впливати. Марія Подима говорить, що фемінітивами раніше не користувалась. Можливо, з часом це і обере свій оберт, буде вживатися людьми в службі або в цивільному житті у звичайних громадян. Але є інколи такі слова, які просто звучать з усмішкою на обличчя. Місіонерка, мені якось дуже воно звучить дивно.
поліціянтка, поліцейська, тобто то є такі посади, які я, наприклад, якщо не прочитаю словнику, я і не можу не знати, як вживати. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій чоловічої статі підтримують використання фемінітивів у колективі. Рятувальниця – це як для жінки, це я вважаю, що це просто це як повага до професії, а не тільки це просто рятувальника. А рятувальниця – це, я вважаю, що звучить дуже-дуже круто. Жінкам із колективу Державної служби з надзвичайних ситуацій подарували календарі з їх власними світлинами, де зазначені посади жінок із використанням фемінітивів. Завершився захід з загальним фото. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація словника відбулася на базі тренувального комплексу ДСНС. І перед цією подією відбувся показовий виступ. Ну, а поки це все, докладніше про ці та інші події о 19:00 на телеканалі Миколаїв.